Доброго ранку, 8:30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці, 6 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Обласні ради більше не вирішуватимуть, як об'єднуватися громадам. Учора Верховна Рада України схвалила в другому читанні та в цілому закон про внесення змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Розповідає консультант із комунікацій Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, прийнятий закон виключає обласні ради з процесу схвалення перспективних планів формування територіальних громад областей. Тепер обласні державні адміністрації подаватимуть проєкти змін до перспективних планів відразу до Кабінету міністрів України. Ольга Поліщук каже, такі зміни сприятимуть прискоренню впровадження реформи з децентралізації, оскільки закон спрощує процедуру затвердження перспективних планів формування територіальних громад. У міській лікарні Хмельницького об'єднають дві хірургії – малоінвазійну і хірургію номер 1. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Михайло Соболь. За його словами, зміни заплановані на лютий місяць наступного року. Як відбуватиметься об'єднання, що буде з персоналом та що розташується в приміщенні, де зараз знаходиться відділення малоінвазійної хірургії, дивіться в наших випусках новин о 13:30, 17 та 19. Окремі взірці живопису, графіки, іконопису, меблів та етнографії 19-го початку ХХ століття представили на виставці «Свято в класичному стилі» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, триватиме виставка до 28 лютого. Що представили на виставці з фондів музею, бачив Андрій Гуменний. Виставку «Свято в класичному стилі» музеї назвали «Машиною часу». Експонати демонструють, як жили, працювали, святкували, творили, кохали 140-120 років тому, розповідає директорка музею Ольга Долінська. Це унікальна можливість познайомитися із творами видатних легендарних митців, які творили і працювали в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це і живопис, і графіка, це і яскраві ікони, це також етноодяг. Найстарішими зразками експозиції є ікони, які датуються 18-м століттям, додає Ольга Долінська. Твори 19-го-20-го століття зібрані вперше. Звичайно, вони експонувалися поодиноко, як частина експозиції, які вже були раніше. Але у такому форматі виставка експонується вперше. Виставка «Свято в класичному стилі» вирішає шедеври мистецтва 19-го-20-го століття. Відкрилася в найбільшому експозиційному залі Хмельницького обласного художнього музею. Відвідувач виставки Олег Демко займається фотомистецтвом вже 30 років. Чоловік каже, класика – це те, чого в сучасному мистецтві не вистачає. Чудово, що нарешті виставляємо класиків. Чудово, що нарешті ми маємо взірець, якого нам зараз не вистачає. Не вистачає саме майстерності, не вистачає глибини, розуміння кольору. Родзинкою виставки є можливість не тільки зробити фотоекспонати, але й примірити старовинні костюми, каже заступниця директора музею Олена Михайловська. Це відбувається не просто виставка 19-20 століття мистецтва, вона ще й відбувається в будівлі 1903 року. Є можливість прийти і сфотографуватись в одязі стародавніх часів, але це не, можливо, не найголовніше, проте це інтерактивність певна присутня. Можна сфотографуватись під ялинкою, під стародавнім часами, годинниками, які показують без 5-12. Олена Михайловська додає, що серед експонатів є всесвітньо відомі твори. Якщо говорити по рівню шедеврів, то безумовно Олександр Мурашко, «Дівчинка біля столу», портрет Тетяни Язєвої, це є шедевром світового рівня. За словами Олени Долінської, на виставці «Свято в класичному стилі» представлена невелика частина музейних фондів. Останні налічують більше 7 тисяч експонатів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Подискутувати на хакатоні «Хмельницька атомна електростанція – загроза чи можливість?» запрошують організатори «Енергетичний кластер» разом із Центром екологічних ініціатив «Екодія». Координатор хакатону і виконавчий директор енергетичного кластеру Артур Кокаревич каже, спільно формуватимуть сценарії розвитку Хмельницької області та 30-кілометрової зони біля ХАЕС. З його слів, напрацьовані сценарії передадуть регіональній агенції розвитку Хмельницької області для врахування їх при формуванні нової регіональної стратегії області. Хакатон відбудеться 11 грудня в 10-й годині в Хмельницькому на вулиці Проскурівській, 65. Попередньо слід зареєструватися.
Частково буде змінено рух тролейбусів у Хмельницькому в суботу, 7 грудня, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на водогоні на вулиці Степана Бандери поблизу перехрестя з вулицею Верхня Берегова знеструмлять контактну мережу. Про це сказав прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, тролейбуси, що курсують за маршрутами номер 8А, 11, 11А, 12 та 18, їхатимуть у напрямку мікрорайону Озерна за звичайними маршрутами, а в зворотньому напрямку – через проспект Миру, Старокостянтинівське шосе та вулицю Зарічанська. Тролейбуси за маршрутами номер 1А 7 грудня не курсуватимуть. За мить ефір каналу «UA Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.